сюрприз. Назва дуже довга, я першої частини не запам'ятала, а друга ся називає «Розбите серце». Thank you.
Слава Ісусу Христу, слава навіки. Шановне товариство, вибачайте мені, що я на гітарі не можу грати, але виконувати трошки тяжко, вона мене трошки підтримає. Дай Боже нам всім здоров'я, що ми так зустрілися, і дай Боже, дай Господь Бог і Матінка Божа нам допомагає, щоб ми так зустрічалися, щоб ми одно другого не забували. Дуже нездорово граю, вибачайте. Таку народну пісню. За вікою смереченьки, де зустрілися ми, прилітають олеченьки, мов літа до весни. Країну білую,
подібні трошки на Леніна. Якщо він колись видасть свою книжку, як же цей твій колега Карл Маркс написав, то Штефко зрозуміє, я перепрошую, що знаю. А затім дівчата зберуться з всіма цими своїми матеріалами, з книжками. Чекайте, бо все запутав. На вселітких тротів не було. Я так скоренько, щоб ви не сумували, а після такої канади гарно собі підняли настрій, я попрошу швиденько підійти до мене 5 хлопців, але шпарких, і 5 дівчат. Ну такі, як нас тому. О, це самі шпарки, видите. Боже, ну хлопці з тим. Раз, два, три, чотири, п'ять, перших є. Ну і ще би до них, щоб підійшли 5 дівчинесок. З того стола, кажуть. Боже, щось, всі на той стіл. Дівчата, оплески, дружно. Дівчата, ви так збілої сони. Ми цим нема, ніби як сестрички. Ні, коло діво, я розумію, що ви куми, але комську мову вже неї немає нічого права. Дівчинецька наліво, а хлопчеська направо. Та ні, я казав хлопчеська направо. А вот, та їй вже, ось, вже одна є, але вона така змучена, бо хлопчеська її тримала. Так, 5, і ще одна! 5 дівчат! Хлопці, розверніться! Ні, ви знаєте, де, що то є таке фронт? Станьте фронтом до переду, потім! А я ні. Ще трошки, вже мені можна сховати. І так, 5 найвіщих хлопців, і 5 найвіщих симпатичних дівчат. Сьогодні, знаєте, такий ювілей, хлоп, ви вже скільки в цьому вертепі? Півтора. А колись в нас тут на Тернопільщині, на Західній Україні, менше як 15 не давали. Один і п'ять, маєте, що 15. Один і п'ять, маєте, що за 15. До щастя ваше, що не та власть. Але сьогодні будемо казати той свято, той великий, гарний ювілей. І приємно, що гарні дівчата, хлопці, молодці, співають, танцюють. Ну, але завжди на ювілей хтось комусь дарує подарунки. Правда? Хлопці, мені нічого не писати, я розумію, що у вас зарплата мала, купони, це. Нічого, не переживайте. Я зараз хлопців запитаю, які би вони подарунки подарували цим прекрасним дівчатам? Ні, не приглядайтеся. Я знаю, що дівчат, я жіночкам. Я подумаю, що ви ходили до школи разом з Кашпіровським. Хлопці, ви повинні гарний, цікавий, гумористичний подарунок можна. Ну що ви собі думаєте для цих дівчаток? Ваш трьохлітній ювілей. Добре, і перший. Чого ти так ще задоволений? Не переживай. Вже гірше, як тебе звати? Микола. Микола, гарний, дуже гарний хлопець. Він так бідний бігав перед початком, щоб це все було гарно. Подивися, стоїть твій напарниця, вона так теребиться все. Я колись сказав, піч колупає. Микола, що б ти їй подарував, якийсь такий гарний, красивий подарунок? Ви дивіться в камеру, завтра вас покажу. Не дай Бог боронить, щоб завтра вас показали в камері. Микола, і так? Микола! Де видівка чекає, а вже чекає на камеру. Ну я вам скажу, що наше галицьке життя так привикло, що чекати на камеру, ну таке життя було все. Але вже ніби все скінчилося, ми мусимо жити по-другому. Микольцю, дитина солодка, що ти ці? А вони з сеньорами до тебе, ай-яй-яй-яй-яй. Має маєток, борщ варить, файна кобіта.
що би ти їй подарувала? Кажи, тихенько мені на вухо. А вона, не знаючи цього подарунку, повинна сказати, що вона з ним зробить. Добре? Миколаївна, слухай. Ні. Микола дуже великий господар, він не може змінюватися на щось таке маленьке. Микола врахує сьогоднішні ціни, купони, доляри, гроші дерев'яні. Ти господар, ну, я не чув то, ще раз скажи, ну, ти є. Але то і господар, я вам сказав, то і такий господар, що він знає, що жінки хочуть. Як вас звати? Галя. Галя. Красива, симпатична, як зірочка, як зорені. Галя, що би ви зробили з тим подарунком, який вам подарує цей господар Микола? Але вже кажіть. Подивлюся на нього. Подивіться? Ну, правильно, я би сам подивився. Розумієте, то за дурно, то не за гроші, то не за доляри. Подивитись, а потім куди ви його подінете? Ну куди? Ну як подав? Кобасу можна десь у холодильні? Повезу на базарик продам. І так Галя візьме той подарунок, подивиться, а потім на базар і продасть. Микольцю, дитину, що ти хотів ті Галі подарувати? Кажи то, що казав. Та чого ти? Такого не переживай. Ні, ну все так не буде. Кажи, але тако чесно. Ну, я так і господарство там приводиться. Рубанок, струганок, так і майбутнє вчитель візити. Де? Праці? Я би то і підніс. А те, як накаже на вас. Ну, то там він справа. І так він би і рубанки підніс, як... Галю, це, а ви, певно, все повзяли? Я подумала, що якщо він господа, то він мені подарує ПК. А я ПК піду і продам на базар. Нехай, та ви можете і рубанки продати в Польщі. Вони дуже мало коштують, а ПК дуже дорогий. Бив дорогий, я розумію, але рубанки в Польщі за злоті перевезти на наші дерев'яні. Але нічого, ви маєте свій право пройти. Під руку. Прошу, Микола, візьми, ти вже господар. Ой, ми що ж... Микола питає, куди він має піти. Микола, то тільки застіл. Я попрошу трошки обласкаве привітати. І самі худенькі. Це мій менший брат. Скупойко. І я хочу. Оце, оте, тільки ти ще не встиг подорожувати, а діти вже тут як тут, правда? І так, прошу, що ви зробили з цим подарунком, який вам подарується молодий, красивий мужчина? Я б за нього подякувала піснею, але разом з моєю кумою. Ні-ні-ні, кому прошу не чіпати. Та й хлоп, там не треба... Кума своє получить. Я розумію, подякувати ви мусите. Ви мусите, бо ви гарно виховані. Але практично цей жарт такий, практично, що, куди ви подінете цей подарунок? Прийму. Ну, приймете, бо це задурно. Це, я ще не бачив такої жінки, щоб не прийняла подарунок, який би за гроші нічого не коштував. І так, а куди ви його далі подінете? Я подарунки нікому не віддаю ніколи в житті. А де ви будете зберігати цей подарунок? Вдома, наприклад. Вдома, дім великий, під постілю, на постілі, в шафі, в холодильник. Ну, я не знаю, що це за... Ну, а приблизно, ну, ви взяли подарунок від цього молодого красивого. Ну, покажіться, витягни в кишені. О, але чоловік. Ну, основне те,
що я його збережу в душі на все життя. Він візьмете цей подарунок, вона його збереже в житті на все життя, так? Так може бути така відповідь? І так, молодий, красивий, 18 кінських сил, вусом вже, так, вперед, так. Ну, ще тобі серп і молот вперед, правда? Ну, гарний, але вусом вже засіялись. І так, що ви подаруєте? Я ж вам сказав. Ні, а тепер скажіть свій обрані. Поле чудес. Поле чудес! Уявляю, як ви собі будете тримати ціле поле чудес в хаті. І що буде робити ваш чоловік? Ну, ви маєте право пройти. І так ще один самий кучерявий, самий скромний. І так самий симпатичний, самий кучерявий. Ну, стоїть перед вами сама. Як перці пишуть, без слів. Без слів. Про Наталію я не можу нічого казати, бо я її дуже давно знаю. І мені дуже прикро, коли він почне зараз щось дурне дарувати. Бо ми все знаємо. І так, що ви Наталію таке гарне подарували? Не дивіться на неї. Наталю, прошу, в камеру дивіться. Ні, не в ту камеру. А ні, в цьому можна. І так, що ви подаруєте? Як вас звати? Юрко. Юрко. Але Юрко запрезентував той презент на все. Наталю, певно, той валютний презент. Наталя зразу все на валюту переводить. І так, Наталя, що ви зробите з тим презентом, який зафракцував, але Юрко, може, він сам всі сміє. Прошу, скажіть. Якщо він валютний, то певно, що поставлю його замість свого фортепіано в своїй однокімнатній квартирі. Ви чули добре, що Наталя візьме той презент і поставить це. Де він його поставить? Замість фортепіано. І... Яке дуже надоїло моєму чоловікові. А яке надоїло її дуже чоловікові. І довго він той презент буде стояти? Не знаю. Фортепіано стояло 6 років, а презент не знаю. Розумієте, фортепіано стояло 6 років, але жінки люблять, коли воно то все стоїть гарно, в хаті, фортепіано, презент. Ну нічого, і... Ви, якщо ви витримали фортепіано 6 років, правда? Уявляю, як ви витримаєте той презент. І так, що ви хотіли подарувати? Низеньку червону лямпочку над фортепіано. Низеньку червону лямпочку, прекрасно. Ви маєте також про... Це від фортепіано. А над місцем, де було фортепіано, яке вона продасть в честь того, що ви низеньку червону лямпочку її зафрактували. Прошу, ви можете пройти. І остання гарна ваша пера. Це дуже... Чогось так чекаю, що у вас може це... Може ви якась біда? У нас тут були люди з медінституту. То вони це, якщо хтось щось... Як вас звати? Андрій. Андрій, гарний хлопець, симпатичний. Дівчата дуже мало їсть і не пив взагалі. А вас як звати? Наталка. Наталочка. Вона взагалі не пила ще. Ти гарно стоїть. Андрійко, і що ти для Наталочки такий їсть? Гарний, для україночки такий. Та не чихайся, бо вона погано. А ти думай! Шановне панство, якщо хтось буде тепер думати, то чихайтеся, знаєте. Андрійку, і так тихенько скажи мені, на вухо, що б ти для Наталочки подарував? Андрій. Та що ти не встидаєшся? То нема нічого стидного. Андрій, який в тебе розмір мештів? 42-й. Наталочка. Ой,
остидається. Я тільки, я спитав про розмір мештів. Ну, чоботи трошки більші. Ну, Талочка, і так що ви зробите з цим подарунком, який подарує вам Андрій? Спочатку почихаюся, щоб всі бачили, що я думаю. А потім... А потім пожертвую на ще одну таку забаву. Той подарунок. І так, Наталя сказала, вона почихається, щоб Андрій не думав про неї погано, що вона теж думає, правда? І а решту подарунку пожертвує на таку ще одну забаву, правильно? Правильно. І так, Андрій, що ти хотів подарувати? Одну своїх ощадних книжок. Одну своїх ощадних книжок! Опуски прекрасно! Оце було... Ой-ой-ой... Ну, але, Наталя, ще не заплутуйте, музики є, то ви маєте право разом гуляти, правда? Все, дякую за увагу. We'll be right back.
висмажив і каже, то треба їм воздати хвалу. А хто їм буде воздавати, ви зараз побачите. Отже, я запрошую тих панів, які хочуть воздати хвалу варенкам, які ви таки шокровували. Прошу, панство, прошу, на середину.
сховали, що нині тут все випили, і що нині заспівали, сотворим Господи, многая і благая літа. Забираємо посуду, робимо порядок і додому. Все. Здоров'я.